У юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка відкрили персональну виставку творчих робіт юної художниці Василини Росохіної. Про що малює мисткиня далі у сюжеті? Графіка, комп'ютерна графіка, малярство та інші техніки. Василині з дитинства подобалось малювати, а любов до мистецтва прищепив батько. Разом із ним колись малювала козака Мамая. Сьогодні ж дівчина вперше представила власну експозицію. Тут зібрані всі мої малюнки за минулі 3 роки і за цей. І вона без якоїсь тематики, просто як збірник. Василині подобається малювати пейзажі та портрети. Зі слів викладачки Віри Селезньової, вона надзвичайно старанна та сконцентрована учениця. Вона вже у мене 4 роки вчиться, але вона прийшла вже підготовлена трохи, тому що до мене навчилась в частній художній школі. От я до неї одразу звернула увагу, що вона от іменно желає рисувати, желає працювати. Другі діти, поки їх настроїш, поки поки них покрутишся, много времени уходит. Она сразу прийшла, сразу села, сказала, що делать, вона сразу работает. На експозиції представлено понад 20 робіт художниці. Кожна має сенс та думку. Анжела Олександрова каже, що Василина – справжній талант, адже її роботи неодноразово посідали призові місця на конкурсах. Вона щиро і відкрито висловлює свої думки, свої емоції і показує таких людей, які є насправді. Подивитися, якщо подивитися на кожний портрет, подивитися, які вони емоційні. Дуже багато художників, які гарно зображують людей, але не всім вдається показати емоції. От якраз роботи Василини, вони дуже емоційні. Емоційними картини виходять тому, що Василина щиро переймається проблемами сьогодення. Війна, зі слів дівчини, також вплинула на її творчість. Звісно, вони стали жорстокіші, можна так сказати. Да. Чому жорстокіші? Бо таким чином я висловлюю свої емоції, які я там переживаю, і вони вливаються у творчість. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».